ті часи, коли зародився цей танець, то його, скоріше всього, танцювали обрані люди, обрані хлопці, опришки. Це танець посвята вже в моцні чоловіки. Кожен хлопець, який стає танцювати аркан, він відчуває, що його прийняли до себе старші. Кажуть, гуцули, вже годний парубок. Танець починається з того, що всі сходяться в коло, і всі в колі залишаються. І оця єдність цього танцю, оцей символ кола, міцності, єдності, сили духу людей, які його танцюють, він залишився. Коло, в якому вони постійно крутяться, тримаючись постійно один за одного, не розірветься, і ніхто з них не вилетить. І кожен буде мати підтримку один від одного. І це є надзвичайно сильний танець між опришками, які його танцювали в довгі зимові дні десь на полонинах в горах. Аркан має багато елементів. Силовими є присідання, розтягування там, і глибина кроку. Але, наприклад, частина танцю «Батько спить» – це елемент поваги до батька, поваги до старшого. І в опришківські часи елемент поваги до отамана. Для опришка міць духу було найперше, це навіть перше, чим фізична міць. Зараз у нас на проводах до армії танцюється аркан на різних теренах Гуцульщини, по-різному його виконують. Є дуже багато варіацій, хто тим духом живе, хто, як кажуть, відчуває в собі дрик, той стає до кола. Наш аркан – це є адаптований сценічний варіант. Публіка, яка сидить на концерті, вона сприймає номер зовсім інакше, ніж коли ти знаходишся в горах. Але хлопці дуже люблять цей номер,
і вони теж відчувають себе справжніми опришками, коли вони виконують аркан. Фестиваль «Новий рік», який цьогоріч відсвяткував своє десятиріччя, він традиційно закінчується міжнародним арканом, який танцюють всі учасники фестивалю. Протягом 5 днів іноземці вивчають аркан, і в останній день це крапка в фестивалі, який ми називаємо міжнародним арканом. Позиція хлопців, які танцюють аркан в колі, буде частиною лого і промоційної кампанії світового конгресу СІОФ 22-го року, який пройде у Львові. Вагомий вклад в популяризацію танцю аркан і його ідеї. Вона десь перекликається з ідеями СІОФ – бути разом, відчувати плече один одного і обмінюватися культурами.